У ресторані «Грушевський» сьогодні гамірно та весело, адже «Файне радіо ФМ Галичина» вчергове радує своїх слухачів цікавою акцією. Цього разу в центрі уваги – діти. Гарні, усміхнені, а головне – в національному вбранні. До Дня захисту дітей ми подумали зробити акцію «Кольорова вишиванка». Акція тривала недовго, тиждень. Люди мали можливість відправляти фото своїх малюків у вишиванках, яких ми розміщували на сайті, за них голосували, після того обирали переможців. Тривала акція усього тиждень, проте за цей час на радіостанцію надійшло більше 100 фотографій, за які активно голосували львів'яни. Переможницею стала 4-річна Юліанка Іванчук. Її світлина набрала 820 голосів. Мама дівчинки Ольга Папіш каже, сорочку для доньки вишивала сама, тому перемога удвічі приємніша. Ми дуже любимо слухати радіо ФМ Галичина, і випадково чоловік, коли вімкнув приймач, ми почули про цей конкурс, і коли вже зайшли на сайт, то вирішили взяти в ньому участь. Ми дуже раді, ми дуже задоволені. Нам подобається вишиванка, ми українці, і ми всі любимо вишиванки, у нас вся сім'я має вишиванки. Подарунки від ФМ Галичини, книжки та солодощі отримали усі учасники фотоакції, а трьом головним переможцям вручили вишиванки від торгової марки «Скиба». Окрім них, до акції долучились і будівельна компанія «Нове місто». Я також радий буду, якщо наші вишиванки будуть зігрівати дітей, думаю, так буде. І взагалі дуже прекрасна ідея. Хочу подякувати організаторам радіо Галичина і всім, хто долучився до цієї справи. Направду, сама ідея дуже і дуже хороша. Тому що ми з дитинства зможемо дітям прилучити взагалі любов до вишиванки. Окрім цього, гарні вишиті сорочки подарували і діткам із сиротинця «Рідний дім», що на Самбірщині, яких також запросили до участі. Опісля для малечі влаштували чимало атракцій – перегляд мультиків, екскурсію Львовом та візит до аквапарку.